У Полтавській області від ботулізму помер житель Горішніх Плавнів. Він вживав вялену рибу, яку придбав в одному з магазинів. Це вже третя жертва цієї надуги в Україні з початку літа. Нові випадки зараження є і в Запоріжжі. Там до реанімації потрапили відразу троє жінок. І теж через рибу. Сироватки в Україні й досі немає, тож лікарі радять від вяленої риби поки що відмовитися. Детальніше матеріали моїх колег. За минулі вихідні в обласну інфекційну лікарню Запоріжжя доставили відразу трьох людей. Діагноз у всіх – ботулізм. І всі у вкрай тяжкому стані. Все больные ботулизмом требуют лечения в реанимационном отделении, поскольку никто не знает, когда наступит поражение дыхательного центра и будет существовать угроза жизни человека. Остановка дихання. За словами рідних, усі захворілі їли в'ялену рибу. Незабаром їм стало зле, люди почали задихатися. Тепер родичі ламають голову, де знайти сироватку від ботулізму. Сироватки немає, самі доставали. Ми зараз чекаємо, що послали куски. Порятунок постраждалих від ботулізму – тепер справа рук винятково близьких і рідних. Цього навіть не приховують в обласному відділенні охорони здоров'я. Ось уже три роки вони б'ють на сполох. Але централізованих поставок, як не було, так і немає. Різними способами завозять якісь контрабандні сиворотки. Тобто ми не отримали ні одного флакона сиворотки, а вони повинні сиворотки вакцини поставляються централізованими поставками із Міністерства здравоохранення. На сайті Міністерства охорони здоров'я лише констатація факту. Нині в Україні немає препарату для лікування ботулізму. До 2014 року його постачали з Росії. Дія сертифікату закінчилася. Відсьогодні сироватку так і не перереєстрували. Рекомендація у лікарів поки що лише одна – не купувати в'ялену рибу. Тим часом Міністерство охорони здоров'я вже звернулося до міжнародних організацій з проханням надати Україні ліки для лікування ботулізму як гуманітарну допомогу. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запоріжжя.